традиційно у третю неділю червня в Україні відзначають День медика. Лікарі, медсестри, акушери, санітари, лаборанти та фельдшери вже відзначили своє професійне свято. В Хуському театрі драми і комедії з нагоди цього прекрасного свята були нагороджені лікарі зі всього району. Міський голова зі сцени подякував медичним працівникам і зазначив, що вони знаходились не на менш небезпечному фронті і мужньо тримали оборону в боротьбі з інфекцією. Ми повинні уклінно схилити голову перед кожним медичним працівником нашої центральної лікарні, подякувати кожній медичній сестрі, технічним працівникам, кожному лікарю за ту роботу, яку вони здійснюють. Адже особливий рік і 20-й, і 21-й, ви знаєте, що у світі нові виклики, нові проблеми. І це, що нас стосується людей по ковіду, це наявний приклад того, як ми повинні поважати, підтримувати нашу медицину і берегти кожного медичного працівника. І я хочу побажати всім їм доброго здоров'я, довгих років життя і Божої благодаті. На заході лунали пісні, присвячені героям, звучали слова вдячності та шана, адже вони приймають людину на цей світ і проводжають її з нього. Вони є запорукою нашого здоров'я. Самі ж винуватці свята зустрічали його з усмішкою та хорошим настроєм, а також з надією, що всі негаразди вже позаду. Медиком я вирішила стати ще в молодості. Роботу я свою дуже люблю. Я завідуюча відділом профілактичної дезінфекції. Емоції нормальні. Дякую нашому директору Караслай Магдалині Михайлівні за працю, за хороші відносини, за все-все-все. На заході був присутній голова Хуської районної державної адміністрації. Він подякував медпрацівникам і нагородив грамотами обласного значення лікарів. Вітали прекрасних людей, це людей медицина. Чим зумовлено? Це є люди, які мають дар допомагати людям. Богом надано здоров'я і життя. І ці люди фактично борються за наше життя, за наше здоров'я. Ми бачимо, що в пандемію, коли найбільше лютувала вона в нас в області, вони достойно і з почуттям відповідальності відносилися до всіх своїх обов'язків. Найкращих у своїй професії нагородили та подякували. Згадали й тих, хто поклав своє життя та здоров'я заради інших.